8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. Студія Ліва сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. У Миколаєві відзначили День археолога. Миколаївців запросили на екскурсію на городище «Дикий сад». Таке святкування тут відбувається вдруге. На городищі «Дикий сад» ще працюють археологи. Поки що тут порожньо. Люди поступово збираються. Давнє місто готується прийняти учасників Дня археологів. В этом году я считаю, что это настоящий прорыв. У цьому році я вважаю справжній прорив. Ми розчистили ту територію, яку, в принципі, без фінансування ніколи б не розчистили. І загалом в цьому сезоні ми відкрили низку нових об'єктів. Ми будемо ще продовжувати. Ще увесь серпень і вересень будуть тривати дослідження. Я гадаю, будуть ще нові відкриття. Але нам вдалося головне. Ми, як вважаю, зробили Дикий сад презентабельним. Тобто вже видно, що це йдуть розкопки, що це давнє городище. На такій ось великій площі. Зараз видно 1,5 гектара. Відкрито 1,5 гектара. І це саме ті 1,5 гектара, які в перспективі, я сподіваюся, в найближчому стануть музейним об'єктом. Тобто ще тут потрібно багато зробити. Але сьогодні вже можна ходити вулицями Дикого саду. Можна бачити фундаменти будівель. Можна бачити відкритий мрів, фундамент мосту, фундаменти кладок, облаштування житла, облаштування усього городища. Першу знахідку на території Дикого саду 91 рік тому зробив Феодосій Камінський. Так, в центрі сучасного міста було відкрито поселення бронзового віку. Серед знаходок, артефактів, це в цьому році бронзові предмети, 2 бронзових шила, бронзові ножі. Дуже унікальне. Серед знахідок артефактів – це в цьому році бронзові предмети. 2 бронзових шила, бронзові ножі. Дуже унікальний фрагмент булави кам'яної із базальта, які в черговий раз доводять, що тут був центр виробництва і бронзового литва, і косторізної, і гончарної майстерності. Денис Бондаренко вивчає Ольвійську хору. На розкопках допомагають учні шкіл. Тут немного представлені зліва від нас матеріали, некоторі з розкопок цього сезону. Тут трохи представлені зліва від нас матеріали деякі з розкопок цього сезону. Дитяча археологічна школа проводиться з 2007 року. Проводиться вона Миколаївським обласним центром краєзнавства і туризму і екскурсій учнівської молоді. Це його фінансової підтримки. І за цей час школу вже пройшло понад 200 дітей з області і міста Миколаєва. На сьогодні основною базою цієї школи став античний пам'ятник Вікторівка-1. Він відноситься до найбільш ранньої епохи грецької колонізації нашого північного Причорномор'я. У вітринах антична кераміка. Далі майстер-клас кераміста Олексія Байбородіна. Глина ця наша, миколаївська глей. Це звичайно у мене формочки. Це, звичайно, у мене формочки зроблені з малюнків скіфо-сарматів, прикраси, збрую, там, одягу, бронзові або тиснені, золоті якісь штучки. Я їх просто взяв, вибачте, і виліпив, і зробив формочки, які можна тепер з глини робити. Учасники свята спостерігають, як археологи розкопують господарчу яму. Приходиться купи, п'яти купов перевернути, щоб воно знайти. А чуть правее и на север красный флажок, древняя игра. Мы нашли острогалы. Грають в цю гру з допомогою кісточок тварин. Намагаються однією кісточкою вибити іншу. Свято тривало до 10-ї години вечора. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Миколаївські правоохоронці продовжують боротьбу з нелегальними мігрантами в рамках загальнодержавної профілактичної операції «Мігрант». Цими вихідними поліцейські виявили у Кобловому іноземців, які порушили міграційне законодавство. На Чорноморському узбережжі поліцейські виявили 3 громадян Азербайджану, 1 Туреччини, 2 Туркменістану, 6 Конго, 1 Гана та 3 Нігерії. Вони працевлаштувались кухарями у кафе, продавцями на місцевому ринку, перукарями, не маючи на це спеціальних дозволів. Іноземців притягнуто до адміністративної відповідальності. До Державної міграційної служби в Миколаївській області поліцейські направили подання щодо скорочення строків перебування в Україні та примусового повернення зазначеним іноземцям. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13.30. Обов'язково дочекайтесь. Новин буде набагато більше.